від чергового управління Державної служби з надзвичайних ситуацій до міліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Кобилянській, 31, знаходиться підозріла сумка. Дане повідомлення до служби надзвичайних ситуацій надійшло від пересічної чернівчанки, яка знаходилася на вулиці Кобилянській, побачила цю сумку і тривалий час звернула увагу, що нема власника сумки, вона просто лежить на землі. Вона повідомила в службу надзвичайних ситуацій, вони відповідно перезвонили в міліцію. На місці події одразу виїхали працівники міліції, працівники служби надзвичайних ситуацій. Провели ряд заходів по реагуванню на повідомлення щодо ймовірної наявності вибухових пристроїв. Експерти перевірили дану сумку. В результаті перевірки ніяких підозрілих предметів або вибухових пристроїв в сумці не виявлено. Сумка була порожня. На даний час невідомо, хто власник цієї сумки, з якою метою там залишили. Сумка знаходиться в міліції. Якщо власник цієї сумки побачить по телебаченню це повідомлення, може звернутися до правоохоронців. Може він її забув, може хтось вкрав у неї.